Сьогодні на засіданні уряду Микола Азаров обурився, що ЗМІ більше цікавляться мітингами, аніж досягненнями уряду. Прем'єр-міністр нагадав, президенту вдалося знизити ціну на газ, уникнути падіння ВВП і, головне, нормалізувати торговельні стосунки з Росією. Вже ввечері Азаров провів телеміст із промисловцями з Харківщини, Запоріжжя, Сумщини та Кіровоградщини. Їм розповів, досягнуті домовленості з Росією дають змогу на наступний рік завантажити виробництво і зберегти робочі місця. Водночас прем'єр попросив не забувати про тему зони вільної торгівлі з Євросоюзом. Закликав промисловців модернізовувати свої підприємства, бо євроринок для України залишається важливим. Задача модернізації основних фондів, внедрення новіших технологій – це задача для нас конкурентоспособності. Якщо ми цю задачу не вирішимо, то ми не тільки не устраним негативного сальдо нашого торгового балансу з странами Європейського Союзу, ми, наоборот, усугубимо. Товари з небольшим рівнем добавленої стоїмості, мало що експорти цих товарів, мало що дають нам для встановлення паритету по товарообороту. Натомість підприємці розповіли їхні головні ринки збуту країни – СНД. Цікавилися, коли знизять ціну на газ. Азаров відповів, поки в Україні є близько 17 мільярдів кубометрів газу за старою ціною, а тому наступного року старий і новий газ змішуватимуть і продаватимуть за середньою вартістю. Ціну знижуватимуть щоквартально. Також підприємці попросили державної підтримки у покращенні умов кредитування виробництва, що всіх непокоїло, як захистити свій товар у складній конкуренції з іншоземним. Цены завозят на 15-20% ниже тех рыночных цен, которые находятся в Украине. И самое интересное, что мы успешно конкурируем на их рынках, а у себя не в состоянии. По демпингу мы разберемся по кабельной продукции. Декоративные цены тоже рассмотрим.